Вітаю вас! З вами Тетяна Капліна, гарант освітньої програми «Готельно-ресторанна справа». Ви бажаєте отримати вищу освіту, але не визначились з фахом? Ми вам допоможемо. Готельно-ресторанна справа – це не тільки бізнес, це стан душі. Ми навчимо вас, як стати успішними, бо успіх пов'язаний з дією. Успішні люди завжди йдуть вперед. Вони помиляються, але ніколи не здаються. Тож чекаємо вас на освітній програмі «Готельно-ресторанна справа» кафедри готельно-ресторанної та курортної справи Полтавського університету економіки і торгівлі.